Сьогодні, як ми знаємо, було прийнято дуже позитивне рішення для України, і ми про нього обов'язково поговоримо ще, ба більше, навіть будемо мати включення з Брюсселю, там працює, як ви знаєте, наша колега. Про це все поговоримо, а поки що перейдімо спочатку від позитивних і важливих політичних рішень до практичної діяльності, якою щохвилини, як ми всі знаємо, займаються наші захисники на передовій, і сподіваємося, що певні позитивні моменти є і там. Про ситуацію на фронті поговоримо насамперед у нашому відтинку марафону. І це буде наш гість Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас! Слава Україні! Героям слава! Вітаю, радий бачити. Навзаєм, навзаєм. Традиційно попрошу вас насамперед розказати про ситуацію на напрямку, в вашому, так би мовити, секторі. Які головні події, ну і якщо можна, які чинники зараз от ці головні події обумовлюють? Ну, взагалі всі наступальні дії росіян, а власне так вони можна їх називати, їхня спроба перехопити ініціативу напряму залежить зараз від політичної ситуації безпосередньо самій Росії. Бо активність їхньої армії не пов'язана настільки, скажімо, з там їхніми військами, потужностями, спроможностями чи технічним оновленням, як наказом Путіна дестабілізовувати ситуацію на лінії фронту для того, щоб по можливості зайняти якісь наші опорні пункти чи створити прориви для того, щоб Путін міг обґрунтовувати безпосередньо для свого населення значущість війни, мотивувати воювати, а також для того, щоб зацементувати свою владу крізь призму демонстрації себе як великого полководця, нерушимого спасателя світу руського. І в цьому плані, власне, і атаки на наші позиції, і інтенсивність їх пов'язана, бо як такої великої військової доцільності для росіян зараз вони не мають, бо навіть та ж сама знищення їхніх військ, стирання з урахуванням, що вони зараз не можуть провести мобілізацію на короткострокову перспективу, не дає їм якихось дуже сподівань на те, що їхня армія, скажімо, збереже такий потенціал, який є зараз. Тим паче жодних успіхів ні на Лиману-Куп'янському, ні на Авдіївському, ні Бахмутянському, ні Вугледарському чи Горлівському, скажімо, такого, щоб був успішним для них, хоча аби в оперативному рівні немає. Так, є інколи тактичні просування, але з іншої сторони і в нас так само. Тобто зараз можна говорити, що лінія фронту доволі гнучка, але інтенсивність боїв зросла і вона існує. Ну, знову ж, будемо очікувати на спроможність, наскільки спроможна російська машина стискати цю пружину, бо вже навіть те, що ми спостерігаємо зараз, по тій кількості знищеної їхньої бронетехніки, а особливо артилерії, коли в день знищується під 50 одиниць зброї їхньої арти, не кажучи там про автомобілі, а зараз ми знову ж бачимо цікаву тенденцію знищення великої кількості їхньої спецтехніки. Спецтехніка – це радари, це спеціальні мінні трали, це системи радіоелектронної боротьби, це те, що дуже дороговартісне, і це те, що дає їм можливість управляти військами на полі бою. Вже не кажучи про те, що в середньому 1000 загиблих для росіян – це величезна цифра. І знищення не лише спеціальної техніки на передовій, але, як ви знаєте, скажімо так, знищення важливих об'єктів, в тому числі нафтогазової промисловості ворога у тилу глибокому, що теж не дає можливості фінансувати, зрештою, війну. Поки що дає, але ніякий навіть найглибший гаманець не вічний. Пане Іване, хочу вас запитати. 30 січня командувач Сирський показав відео штурму російських позицій, це було поблизу Горлівки. І в коментарі там йдеться в цій новині, що ці позиції ворог контролював роками, ще до повномасштабного вторгнення почав. Наскільки значущий цей результат, якщо можна? І якщо зможете, які можливості для наших підрозділів це відкриває?
Власне, з вашого дозволу додам невеличку ремарку. Власне, правильно ви сказали, знищення газу, нафто, транспортних систем – це в першу чергу знищення їхніх, власне, бюджетоутворюючих напрямків. Так? І що найважливіше, коли згоряють, знищуються такі нафтогазові бази з паливом чи переробні бази, це в першу чергу б'є не просто на їхній, скажімо, легальний імпорт-експорт, в свою чергу, а також на тіньовий. А ми знаємо, що російська економіка зараз до 40% власне тримається на тіньовому бізнесі, на перепродажі через треті. Тобто це дуже важливо, ви дуже добре, правильно підмітили. Ну ви ж, напевно, чули мем, відомий зараз в соцмережах, що Україна почала вводити свої санкції, не чекаючи вже санкцій Заходу. Причому вони 100% діють. Дуже ефективні. Так, дуже такі, знаєте, робота Моссаду на український манер. Щодо власне Горлівки, так, дійсно, тут на цьому напрямку вже вкотре ми чуємо про вдалі операції наших військ. Горлівка – це велике промислове місто, яке було окуповано з 14-го року, і кожний з таких тереконів – це, по суті, плацдарм, відкриття плацдарму і прикриття військ для майбутніх наступальних штурмів, для майбутніх штурмів для звільнення територій, бо сам Терекон утримувати в різних по військовій тактиці, по військовій науці насправді дуже важко, і їх займають тільки якщо йде якась підготовка до, скажімо так, наступальних дій, або коли створюються умови для того, що можна розгорнути плацдарм. А самі терикони, як правило, використовуються як спостережні пункти, як центри керування, управління боєм чи керування вогнем. Так, пане Іване, я дуже вибачаюся, оскільки новин сьогодні багато, в нас дуже короткі оці вузькі ефірні вікна. Я вам дуже дякую за розмову. Ви знаєте, я дуже люблю з вами розмовляти, обов'язково жду вас знову в ефірі. Я вам бажаю здоров'я і вам, і вашим побратимам дякую за службу. Я думаю, зараз дякують всі, хто нас дивиться. Дякую, на все добре. Побачимо. На все добре. Це Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів Сухопутних сил Збройних сил України, був у нас на зв'язку.